Перші підсумки п'ятниці. Я Тетяна Висоцька. Сьогодні у вікнах. По країні все більше є ковіду. По лікарнях бракує кисню. Додається ще 7 червоних зон. Влада пояснила, як у них будемо жити. Знову штурханина у столиці. Через забудову Дніпровського берега проти активістів вийшла поліція на боці забудовника. Хліб знову дорожчає. У чому причина та якої цифри може сягнути ціна уже в найближчі місяці? Дослідження вікон. Знову смертельна аварія у Харкові і знову з автомобілем «Інфініті». Він збив 72-річну жінку на пішохідному переході. Від травм вона померла на місці. Наїзд стався близько 6-ї вечора, неподалік того ж місця, де 3 дні тому 16-річний гонщик на «Інфініті» влетів у «Шевроле». Його водій загинув одразу. Слідчі з'ясували, при кермі машини, яка збила літню перехожу, була 31-річна жінка. Вона начебто у темряві не помітила її. Удар виявився такої сили, що пенсіонерку ще й відкинуло під колеса «Ланоса» на зустрічну смугу. Стоїть скора, пробка, поліція, дівчинка щось розказує. Та що ж таке? Що ж відбувається, люди? Йо-моє, куди ж ви всі так летите, а? Куда вы так спешите? Не цените чужую жизнь на пешеходном переходе. Нині усі обставини аварії вивчають правоохоронці. За їхніми даними, водійка елітної автівки раніше правил дорожнього руху не порушувала. До цього на неї не було складено жодного протоколу. Знову скандал у таксі. У Дніпрі водій вигнав із машини пасажирку, бо вона попросила його надягти маску. Жінка-волонтерка, яка допомагає з ушпиталенням ковідних хворих, тож її обурило не так хамство таксиста, як уперте ігнорування елементарних правил безпеки. Сьогодні це було просто апогей моїх поїздок під час ковіду. Так дніпрянка Наталя називає свою останню поїздку у таксі. Днями вона через сервіс викликала автівку. Перед таксі я надягаю маску. Я сіла, як завжди, попросила, говорю, надягніть маску, будь ласка. Він поворачується, каже, я їжу без маски, понятно? Що-то не нравиться, вийшли з машини. Жінка каже, водій не тільки вигнав її з салону, а й накричав. Я говорю, в смислі? Відкрив мені двері, я їжу без маски, виходіть. Повернувся. Відкрив, товкнув, ну двері, ну і наорав. Від несподіванки пасажирка встигла зняти лише те, як чорна машина швидко газує та зникає. Проте номер і марку вдалося розпізнати. Наталя каже, на вигляд водієві років 45. Але як його звуть і як зв'язатися з ним, не знає. Профіль у додатку виявився порожнім. Операторка служби, де працював таксист, його даних не надає. А як звуть того водія, ви не знаєте, так? Договір ми не заключали, так як водій взяв в оренду автомобіль. На цьому автомобілі працює 2 водія, тому там вказано драйвер. Інформація доступна тільки тієї людини, яка оформлювала сам автомобіль в нашому сервісі. У службі запевнили, водія уже заблокували. Пані Наталю така відповідь не влаштувала. І вона пішла зі скаргою до Держпродспоживслужби. Тут певні, таксисти повинні дотримуватися протиепідемічних заходів, як і водії громадського транспорту. Ми будемо виходити і спробувати якби розглянути. Ну, можливо, номер, якщо в цьому випадку таксі, служба таксі, то нам, звичайно, потрібен буде номер машини. Тоді будемо шукати власника. Правники кажуть, таксиста відшукати буде непросто, адже онлайн-сервіси – це не служба таксі. Вони працюють із приватними підприємцями, які надають автівки в оренду. І на них може працювати будь-хто із водійським посвідченням. Цей сервіс відповідати не буде, тому що його нема за що притягати, оскільки кінцеву послугу надає цей ФОП, який безпосередньо перевозить пасажира. Притягнути можна його або його водія. Лише у тому випадку, якщо буде доведено склад адміністративного правопорушення. В Україні немає жодного обліку таксистів, констатує експерт із транспорту. І навіть якщо в одному сервісі водія заблокують, він безперешкодно працюватиме в іншому. Вони спокійно переходять в іншу службу. Тобто немає жодного обліку цих водіїв, немає чорних списків цих водіїв. Тобто будь-яка людина може протягом року пересуватися з одної до іншої платформи.
Якщо ж водія все ж знайдуть, на нього чекають 425 гривень штрафу. Наталя ж для себе вирішила, більше ніколи не буде користуватися тим сервісом таксі. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТВ. Другий день поспіль захворюваність на ковід б'є рекорди. За вчора в Україні виявили майже 27 тисяч інфікованих. Це на кілька сотень більше за попередній максимум. 648 людей померли. Для порівняння, у Німеччині, де добова захворюваність зараз така ж, як в Україні, смертністю 5 разів нижче. Але у Німеччині повністю вакциновані 66% населення, в Україні лише 17%. Найбільше хворих на Одещині, Дніпропетровщині та Львівщині. Там у лікарнях зайняті майже 70% ліжок із киснем. Медики не відходять від пацієнтів і вдень, і вночі. Подивіться мені, будь ласка, в очі, і в моїх очах ви побачите оцей відчай всіх медиків, які зараз працюють, буквально вигризаючи життя наших людей із лап смерті. Коли ти виходиш до родича пацієнта і розказуєш йому, що їхній син, їхня донька, їхня мама, їхня бабуся померла. Ми їм не розповідаємо про те, що ці пацієнти помирали часто в свідомості, задихаючись. Помирали, ловлячи повітря, як рибки. Усе частіше госпіталізують вагітних. Тільки у Львівській лікарні швидкої допомоги їх нині шестеро. Жодна не вакцинована. Одну із жінок, їй 34 роки, нещодавно перевели в реанімацію. Ковід з'їдає її легені. Щоб зупинити епідемію, лікарі просять людей не боятися щеплюватися. До вакцинації закликають власним прикладом. У цій львівській лікарні щеплені вже 98% персоналу. А відзавтра іще 7 областей переходять у червону зону. Серед них Львівщина. У самому Львові вирішили запровадити навіть суворіші обмеження, ніж вимагають від червоних зон. Зокрема, повністю заборонити масові заходи. А от у громадських закладах, які хочуть працювати, усі мають бути щеплені. Тож у пунктах вакцинації сьогодні аншлаг. Зранку у Львові до пунктів щеплення містяни шикуються у чергу. Люди прийшли за годину до відкриття, аби встигнути вакцинуватися. Все казав Ляшко, всіх вакцинувати. І на роботі так само сказали. Я хворіла, навіщо мені вакцинуватися? Але мені потрібен сертифікат. А от пан Зиновій боїться, що без сертифікату його не пустять до громадського транспорту, тому він сьогодні теж прийшов на щеплення. Кажуть, що транспорт не будуть пускати, якщо не вакцинований. Відзавтра Львів у червоній зоні, відтак у місті почнуть діяти суворі карантинні обмеження. Зокрема, у громадські заклади пускатимуть відвідувачів лише з сертифікатами вакцинації або негативними ПЛР-тестами. Співробітники цих закладів теж повинні мати такі документи. Ресторатори готуються до нових обмежень, обіцяють не допускати до роботи невакцинованих працівників. Ми не можемо сказати, що у нас вся мережа є на 100% вакцинована, на жаль, по сьогоднішній день. Але ті люди, які працюють на підрозділах, це є дві дози вакцинації. Хто не встиг зробити другу дозу, просто наразі він не виходить на зміну. Його заміняють ті, хто має дві дози вакцинації, або для ключових позицій це просто ми вимушені робити ще 72 години ПЛР-тест. Відзавтра в закладах перевірятимуть і сертифікати вакцинації відвідувачів. Проте не всі підприємці розуміють, як це має відбуватися та як це сприймуть їхні гості. До того ж, стверджують, чіткого механізму перевірки нема. Ніхто не знає, направду, яким саме чином ми маємо перевіряти паспорта вакцинації у наших гостей. Та? Звичайно, що до цього всі ставляться трохи критично. Наразі від завтрашнього дня будемо вчитися і пробувати це робити. Я не знаю, як це буде. Відвідувачі кафе та ресторанів, які ще не щепились, вже над цим замислились. До прикладу, Оля без свого хлопця, який вакцинований, на каву ходити не хоче. Хлопець вакцинований, я ні. І, якщо чесно, зараз не збираюся проти цього, але оскільки от такі зараз методи чи заставляють, то я думаю, що теж піду вакцинуватися, скоріше за все. Окрім закладів громадського харчування, вакцинація необхідна для відвідувачів спортзалів, салонів краси та непродовольчих магазинів. У маршрутках пускатимуть усіх без перевірки імунізації, але їздити можна лише в масках і лише на сидячих місцях. За дотриманням нових вимог завтра стежитимуть моніторингові групи. Оксана Ротко, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ.
Хліб знову дорожчає за прогнозами експертів. Ціна злетить уже найближчим часом. Причина, кажуть, у вартості газу та борошна, а вони подорожчали. Якої ціни може сягнути хлібна? Зібрали прогнози Майя Підгородицька. Пані Оксана прийшла до хлібної ядки по улюблений у її сім'ї білий батон. Нарізний стався. Давайте нарізний. Жінка розповідає, такого батона родині стає на день. У мене в сім'ї це сніданок, це обов'язково бутерброди. Ну ковбаску ж не будете їсти без хліба, вона не полізе. Сальце теж не полізе. А так м'ясо, курочку там, вона ж не лізе без хліба. Нині за її улюблений півкілограмовий батон різні виробники правлять у середньому 20 гривень. Утім, в асоціації пекарів кажуть, за найближчі півроку ціна суттєво зросте. Перша причина – ризик залишитися без вітчизняного борошна. Бо попри рекордний урожай – 32 мільйони тонн, зерна із хлібопекарськими властивостями вродило менше, ніж очікували. До того ж, 90% його має піти на експорт. Воно може поїхати все за кордон. Тобто хлібопекарі, борошномели можуть найближчим часом зіштовхнутися з питанням наявності зерна з нормальними хлібопекарними властивостями, або будемо шукати, де купити дорожче, ніж ми продали за кордон. Друга причина можливого здорожчання – енергетична. Експерт каже, у нинішніх реаліях не хліб усьому голова, а газ. Якщо це в жовтні місяці, це ще був газ по 25 тисяч, сьогодні газ пропонується вже по 35 тисяч, і не виключено, що він буде ще тільки зростати. І 90% хлібопекарень залежать від ціни на газ. Тож, якщо нині його частка у собівартості буханця становить 4%, то буде, за словами експертів, усі 10%. Додасть до вартості хліба і зростання зарплат працівників. Бо вже зараз пекар заробляє нижче від середнього по країні – 8-10 тисяч гривень. Випікати хліб нині йдуть одиниці, а праця нелегка. Треба і правильно покласти, і правильно нарізати, і скласти. Спина не болить за цілий день? Ну, трошки під вечір все болить. Нині відпускна вартість такого півкілограмового батона – 19,80. Решта – націнка реалізатора. Ось цей самий хліб ми знайшли вже на прилавку в супермаркеті. Тут його ціна від відпускної вища вже на 3 гривні. Ось такий буханець коштує 23,29. Усі ці фактори обіцяють підняти цінник щонайменше ще на 20% протягом 6 найближчих місяців. Пані Оксана наразі відмовлятися від запашного продукту не збирається. Каже, психологічної позначки ціна на нього поки що не здолала. Наверное, гривень 40 вже не буде брати у ніхто. Майя Підгородецька, Дмитро Строкач, програма «Вікна», СТБ. Заламують руки, штовхають жінок муніципальну варту. І це робить поліція, заявляють мешканці київського мікрорайону Слобідка. «Вікна» вже розповідали про війну із забудовником на березі Дніпра. Його представники тоді били активістів. А тепер люди певнять, будівельну техніку супроводжує поліція і застосовує силу. На це вже відреагував мер Кличко. Більше Вікторія Покатілова. Поліція вбиває людей! На будмайданчику у столичному районі Слобідка поліція під жіночі крики виштовхує представників громади. І заодно муніципальну варту, яка після рішення міськради про незаконне будівництво чергувала тут цілодобово. На стенді – паспорт про будівництво садочка. Але представники забудовника зізнаються, хочуть звести тут три свічки по 24 поверхи. Усе це будівництво КМДА кілька тижнів тому визнало незаконним. А тепер ті, хто мав би стояти на варті закону, розчищають дорогу черговому заїзду техніки. Не прыгайте під машину. Пострадайте. Сторонка далі, пожалуйста. Цей чоловік, керівник районного відділку поліції, запам'ятався пані Ніні. Пенсіонерка каже, він і його підлеглі приїхали сюди ще до того, як прибув бетоновоз забудовника. Коли люди почали зупиняти техніку, поліція взялася діяти. Наших мирних мешканців з барикади виносили на руках. Забрали телефон, телефон побили. Два автобуси полку спецпризначення з'явилися за декілька годин до завозу техніки забудовником. Просто стояли, чекали, коли їм дадуть команду. Були викликані, ким також відповіді ми поки що не отримали від поліції.
Мешканцям начальник поліції лише пояснив, забудову не вважає незаконною, тому пропустили машини. Чому ви забезпечили заїзд техніки? Ви що, приватна поліція чи що? А що на це виражається? В проїзді незаконному. Граючись, на що ви кажете, що незаконно заїзд? Ми забезпечуємо суспільний порядок та громадську безпеку. На цьому місці баталії точаться вже не вперше. Три тижні тому місцеві не пропускали будівельну техніку на незаконний проїзд комунальною територією. Тоді їх зустріли газовими балончиками працівники будмайданчика. Троє з громади потрапили до лікарні. І присутня на місці поліція не затримала жодної людини. Поліція з народом! Не бігав вони з народом! Мер міста Віталій Кличко після цих бійок офіційно звернувся до копів по роз'яснення. Чому поліція відтіснила муніципальну охорону, спричинила сутички, фактично відстоюючи інтереси забудовника? Вже простежується системність в таких діях. У нас була окрема розмова з Національною поліцією, була окреме звернення Київського міського голови Віталія Кличка зайняти нейтральну сторону в цьому конфлікті, зупинити там на сьогоднішній день проведення будь-яких будівельних робіт. Офіційну позицію прес-служба поліції Києва відрядила висловити начальника районного управління. Той каже, на посаді лише тиждень і не знав, що будувати на скандальній ділянці не можна. Але й перешкоджати забудові без судового рішення поліція не буде. Чому особисто їздив на майданчик із спецпризначенцями, пояснює, намагалися попередити насилля. Є якраз наразі потребою особиста присутність керівника управління, керівника підрозділу на таких заходах. Моніторимо цю ситуацію, то отримуємо інформацію про можливі сутички з різних джерел. Сталася певна штовханина, бо поліція була вимушена втрутитися в неї. Щоб припинити сутички, треба розбиратись із забудовником у суді, кажуть правники. Якщо б не дії активістів в сьогоднішній Україні, ми б вже мали, скажімо так, 10 40-этажных домов на Хрещатике. Но это не их компетенция. Этим заниматься должен суд исключительно. Полиция, она не может решать, кто прав, кто виноват. Мешканці вже оформлюють заяви і на забудовника, і на копів. Звернення в прокуратуру надіслані. Ми будемо звертатися в ДБР, будемо робити офіційні запити в саму поліцію. Вони йдуть на все, але ми не здаємося. Тут буде парк. Вікторія Покотілова, Сергій Дикун, програма «Вікна», СТБ. Сьогодні на фронті поранений наш захисник і ще двоє зазнали травм напередодні. Їх доправили до шпиталів. Стан усіх трьох середньої важкості. Учора окупанти влаштували 14 обстрілів, причому 5 із них із забороненої Мінськом зброї. Зокрема, великокаліберні міномети били поблизу Кримського, Новозванівки, Красногорівки та Троїцького. Наші захисники відповіли із дозволеного озброєння та змусили ворога припинити обстріли. Схід України – це лише війна та важка індустрія. Такі, за даними соціологів, головні стереотипи про регіони. Їх узялися розвіювати успішні українці. У рамках проєкту американської агенції USAID українські політики, науковці та культурні діячі презентували, як Східна Україна розвивається сьогодні. Маріуполь став успішним центром цифрової трансформації, заявив віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров. І значну роль у цьому відіграло розширення інтернет-покриття. В цьому році ми підключимо більше 6 тисяч об'єктів соціальної інфраструктури, 3 тисячі населених пунктів до інтернету, і більше мільйона українців отримують перший інтернет, і велика кількість саме цих населених пунктів знаходиться на сході України. Зараз ми працюємо, наприклад, над проєктом, який ініціював президент, це можливість українцям, які проживають на Сході, прямого зв'язку з президентом. Схід України цього потребує, оскільки він зараз страждає від стереотипів, що Схід – це занедбаний регіон, виснажений війною. І наш меседж про те, що саме час дати йому друге дихання. На Сході вже функціонують 3 сучасні IT-об'єднання з освітніми центрами у Краматорську, Маріуполі та Северодонецьку. За 3 роки понад 2,5 тисячі місцевих підприємств отримали фінансову допомогу для розвитку. Інформаційна кампанія «Схід. Перезавантаження» – лише частина проєкту із підтримки регіону. Його мета – до 2024 року покращити економіку Сходу у відповідь на російську агресію. В Одесі за добу понад 2 тисячі нових випадків ковіду. Лікарні переповнені, кисню критично не вистачає, медики на межі, а телефони волонтерів цілодобово розриваються від дзвінків. Щохвилини телефонують родичі хворих і благають про кисневі концентратори. Анастасія Кожушко побувала у волонтерському офісі і переконалась.
Слушаю вас. Алло. Здравствуйте еще раз. Это мы по поводу концентратора звонила. Вы звонили мне утром. Нету, ничего не привезли. Фамилия, пожалуйста, как ваша? Останній місяць телефон волонтерки Катерини цілодобово розривається від дзвінків людей, які благають видати кисневі концентратори для хворих на ковід. Останній дзвінок в час ночі і перший дзвінок в 7 утра. Ну, а буває, що і в 3 часа, але дзвінки були сьогодні. От ми видавали ночі сьогодні в 2 часа ночі концентратор і в 2:40. Последний видали концентратор. І іноді дуже хочеться вже відключити телефон. Та останніми днями, каже жінка, стало геть нестерпно. У фонді, який на гроші доброчинців закупив 700 концентраторів, вільних дихальних апаратів уже давно немає. Частину волонтери віддали лікарням і медикам швидких, решту роздали нужденним. Тільки но концентратор звільняється, на нього вже в черзі кілька десятків людей. Були дні, коли ми не розуміли, вплоть до того, що спорили десь, кому давати пацієнту з великим кількістю тяжких захворювань, менш перспективному пацієнту, або пацієнту з більш перспективним. Такого колапсу можна було б уникнути, якби населення вчасно вакцинувалося, каже Катерина. І нашу розмову знову перериває телефонний дзвінок. Цього всього могло не бути. Потому что они все могли за полгода себя сохранить и снизить эти шансы. Простите, пожалуйста. Алло. Добрый день, это Катюша. Здравствуйте. Да, Катенька, мне дали ваш номер телефона. У меня сатурация упала до 81. Что вы мне посоветуете? Сколько вам лет? До офісу тим часом із концентратором приходить пані Олена. Вона брала кисневий апарат для хворого батька. Напередодні, каже, його все-таки ушпиталили. Розповідає, ледь знайшли ліжко у лікарні, а швидку чекали майже 8 годин. Помогло, все помогло, но приехала скорая, мы просто параллельно скорую вызывали, приехала скорая и забрала, поэтому мы уже возвращаем, папа уже в больнице. Мы вызывали с часу дня, в 9 приехали вечера, это я всех просила, умоляла. І не встигла Олена подякувати волонтерам, як до центру навідалась пані Ольга. Жінка прийшла по концентратор для своєї 71-річної родички. Каже, намагалася взяти апарат у поліклініці, але там уже їх розібрали. Сказали, що у них 3 на руках, і всі, ну, 3 є, і всі роздані. Тому не змогли. Питаємося тут. Після кожного використання кисневого концентратора волонтери перевіряють його на справність, дезінфікують та знову віддають пацієнтам. Щодня у списку очікування щонайменше 1,5 десятка людей. Ми після кожного використання концентратора його дезінфікуємо, перед слідчим міняємо фільтр. Вже кілька днів поспіль у регіоні додається понад 2000 хворих на добу. Одеські опорні лікарні заповнені на 95%. Кисню катастрофічно не вистачає. Днями в одній із лікарень він раптово скінчився, і пацієнтів серед ночі довелося розвозити по інших закладах. А напередодні кисень до Одеси доправили аж із Молдови. Першу партію у 12 тонн вже розвезли по лікарнях. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», СТБ. Весь світ штормить від ковіду. У Європі знову запроваджують іще суворіші обмеження, але не всім вони до вподоби. У Болгарії на протест вийшли тисячі власників і працівників ресторанів, які проти ковідних перепусток. В Австрії обмежують переміщення між регіонами. У Росії щонадень то зростання кількості смертей. Ковідний огляд далі. Штам коронавірусу «Дельта» минулої доби знову забрав у Росії максимум життів. 1163 людини померли від недуги. Лікарні по всій країні майже переповнені. Не вистачає кисню. Його у шпиталі доправляє Міністерство оборони. Заблокували дороги у Софії та в інших болгарських містах. Протестували власники готельного та ресторанного бізнесу. Обурювали, що їх зобов'язали пускати тільки вакцинованих клієнтів або тих, у кого є негативні ПЛР-тести. Кажуть, їхні заклади майже спорожніли. Сподіваюся, уряд прислухається до нас. Якщо бізнесу доведеться обирати банкрутство чи дотримання протиепідемічних заходів, їх, мабуть, усе-таки порушуватимуть. Треба, щоб бізнес працював, нехай навіть із обмеженнями, але не такими суворими.
В Австрії найбільший за рік стрибок заражень коронавірусом. Між регіонами почали обмежувати вільне пересування. Естонія відсьогодні зобов'язала людей скрізь надягати маски. Посилюють карантини в Угорщині. Там повертають обов'язковий масковий режим у громадському транспорті. Заборонять відвідини пацієнтів у лікарнях. Діятиме і додаткова вимога під час улаштування на роботу. Бізнес отримає право висувати як умову для прийняття на роботу вакцинацію, якщо це буде необхідно для безпеки усіх працівників. Понад 23 мільярди доларів. Саме стільки потрібно, щоб забезпечити світ вакцинами та ліками від коронавірусу вже наступного року. Про це кажуть у Всесвітній організації охорони здоров'я. Там укотре наголосили, щоб перемогти коронавірус, необхідна співпраця усіх країн. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ». Які є протипоказання до вакцинації від ковіду і як жити щойно перехворілим, але не щепленим у червоній зоні? Ось роз'яснення. Отже, дані МОЗ. Єдиним постійним протипоказанням до щеплення конкретною вакциною є важка алергічна реакція. Тоді рекомендують щепитися іншим препаратом. Тимчасовим протипоказанням є гостре захворювання з температурою вище 38. Тоді вакцинацію відкладають на 2 тижні від початку хвороби. Якщо ви перенесли переливання крові, вакцинуватися можна через 3 місяці. А якщо щепилися проти інших інфекційних хвороб, то вакцинацію від ковіду можна робити за 2 тижні. Але вакцини від ковіду та грипу поєднувати можна. Окрім цього, після аналізу крові на туберкульоз вакцинація має бути відкладена до завершення оцінки проби. Якщо ви вже перехворіли на ковід, щеплення варто відкласти на 3 місяці, а якщо робити, то не раніше, ніж за 28 днів від першого дня хвороби. У МОЗі наголошують, вагітність і грудне вигодовування не є протипоказанням до вакцинації. Довідку про наявність протипоказань видає сімейний або інший лікар. Але, як розповів «Вікнам» перший заступник голови КМДА Микола Поворозник, ця довідка не дає змоги користуватися громадським транспортом у червоній зоні. Усе одно потрібен свіжий негативний ПЛР або тест на антиген. Довідка про неможливість вакцинації не є підставою для того, щоб їздити в транспорт. Це може бути підставою для того, щоб, наприклад, працювало підприємство, але це не звільняє їх від зобов'язання робити, наприклад, ПЛР-тест або антиген-тест для того, щоб довести, що він є здоровим. А ось із довідкою про те, що ви нещодавно перехворіли на ковід, у громадський транспорт у червоній зоні пускатимуть. Буде дозволений приїзд і тим, хто має жовтий ковід-сертифікат, тобто зробив одне щеплення. Минулої доби в Україні вакцинувалося 289 тисяч людей. Більшість із них отримали першу дозу. Небезпечна хвороба, яка кожні 6 хвилин забирає життя одного українця. І цього разу не про ковід. Інсульт – головний убивця людей на планеті. Щороку крововиливу мозок стається в 17 мільйонів людей у світі. 6 мільйонів із них помирають, а 5 далі живуть з інвалідністю. Щороку в день боротьби з недугою лікарі нагадують, як зрозуміти, що інсульт уразив вас або тих, хто поруч. Львів. Поліційний вертоліт сідає посеред двору лікарні швидкої допомоги. Він транспортує із бродів чоловіка із підозрою на інсульт. Скільки ви летіли? 27 хвилин. З бродів це 100 кілометрів. Такі посадки вертоліт виконує із весни на Львівщині та з літа на Київщині. А все заради того, аби своєчасно доправити до лікарні та врятувати життя важких пацієнтів із віддалених районів області. Це дуже важливо, щоб пацієнта доставили саме в терапевтичну годину, коли ми можемо надати йому лікування при гострому ішемічному інсульті, яке нам для цього дається перших 6 годин. Інсультне відділення тут переповнене 120 хворих, удвічі більше, ніж торік. Лікарі кажуть, це через ковід. Якщо людина має атеросклеротичні бляшки, якщо вона має цукор, якщо вона має якісь проблеми по згортанню крові, то ковід це однозначно він доб'є. Саме атеросклеротичні бляшки затрамбували судини 75-річного Анатолія. Однієї миті кров перестала потрапляти в мозок, і його частини почали відмирати. Це має назву ішемічний інсульт. У момент, коли в мене забирала швидка допомога, я ще перед цим читав лекцію. Моя співробітниця, одна з цих, зауважила, що в мене щось перекошує мені. Обличчя. Обличчя.
І в той час я зауважив також, що рукою, правою рукою і правою ногою щось мені лежить. А мова? І мову, з мовою. Ні зайвої ваги, ні шкідливих звичок. Анатолій припускає, що інсульт стався через стрес. Напередодні сильно понервував, підвищився тиск. Лікарі підтверджують, це вагома причина. Високий тиск – призвідник іще одного виду інсульту – геморагічного. За нього судини в мозку розриваються. Профілактика інсульту, ну, крім здорового способу життя, все-таки менше стресувати. Треба навчитися управляти своїми емоціями. Знаєте, часом, як вас дуже сильно розізлять, стисніть дві дулі в кишені, порахуйте до 10 і воно попустить. Перекошене обличчя, запаморочення, погіршення зору та заніміння кінцівок з одного боку тіла. Якщо ви побачили хоч одну із цих ознак у людини, негайно викликайте швидку, адже щоб устигнути надати допомогу та вийти із хвороби з мінімальними наслідками, важливо встигнути з цим у перші 6 годин. Хочу нагадати пацієнтам, що потрібно проводити профілактику свого здоров'я, потрібно проводити контроль артеріального тиску, тому що це справді є зараз катастрофа, наскільки серйозна проблема інсульту в країні. Кожні 6 хвилин інсульт забирає життя одного українця, а за прогнозами ВООЗ він може вразити кожного п'ятого. Щороку інсульт переживають 140 тисяч наших громадян, і 40% із них помирають протягом першого року. Тому лікарі ще раз наголошують, за перших ознак інсульту викликайте швидку. Саме це врятувало 64-річну Надію, коли у неї оніміла права сторона тіла. Так, а ну порухайте ніжкою, можете штовхнути? Можу. Добре. Так, що все вам найкращого і не хворіти. Тим часом пацієнтові, якого доправив вертоліт, насамперед роблять комп'ютерну томографію. Лише з її допомогою можна діагностувати вид інсульту. Від цього залежить лікування. Тромб або розчинятимуть, або вилучатимуть під час операції. Крім швидкості потрапляння в лікарню, кажуть медики, важливо опинитися там, де зможуть допомогти. І вже 2 роки пацієнтів з інсультами везуть лише у такі заклади. Анастасія Галкіна, Ірина Заславець, програма «Вікна», СТБ. Вона щоденно накручує. Людмила Рокицька – єдина годинникарка на Прикарпатті, а може і в Україні. І годинник, який вона регулярно заводить, теж унікальний. Він розташований на ратуші у місті Снятин. І попри столітній вік, досі працює. Про своє часомірство дорогою на дах Людмила розповіла нашим кореспондентам. Біля 150 сходинок кожного дня, але це звичка. І так за будь-якої погоди без вихідних на висоту 50 метрів Людмила Рокицька йде на своє робоче місце. Вона – годинникарка ратуші у Снятині. Так Людмила накручує 24 оберти, піднімає догори 3 бочки. Кожна важить понад 70 кілограмів. Діжки обертають шестерні. За годинником на вежі Людмила доглядає більше року. Досі у Снятині це робили лише чоловіки. Медсестра за фахом потрапила на цю роботу майже випадково. Раніше тут працював її родич. Він мені запропонував, чи не хотіли би ти. Я кажу, та я не знаю, треба подивитися, як то це складно, що взагалі за робота. Коли я прийшла, подивилася, то не так страшно. Не страшно було у перший день, зізнається Людмила. Але згодом металеве серце годинника показувало свій норов. Не розумію до кінця, як воно взаємодіє одне з другим. Тут одну підкрутила, там збилося, вже добре стукає, погано показує. І це все, поки я зрозуміла ту ниточку, якою все зв'язано, пройшло 2 місяці. Нині будь-які зміни в роботі часоміра Людмила відчуває майже інтуїтивно. Жінка буквально здмухує з годинника порошинки, адже йому більше 100 років. Підмінити Людмилу на роботі може тільки її чоловік. Коли дружина почала працювати годинникаркою, він теж вирішив розібратися у тонкощах професії. Ми намагаємося максимально акуратно з ним дивитися, це перше, а друге, ті речі, які були там, скажімо, найкрихкіші, вони вже замінилися. Але сам годинник, який заводить, і те, що б'є дзвони, практично в оригінальному стані. Завдяки вдалому розташуванню ратуші годинник чутно за кілька кілометрів. Місцеві настільки з ним зжилися, що коли він відбиває чверті, уже й не помічають. А щойно він затихне, одразу тривожиться. Слідкуємо, він для мене як
будильник, можна сказати. От 12-та година він стукає, я знаю, що така-то година. Йду додому так само на годинник, яка година, чись привиклась так. За таку роботу комунальне підприємство платить Людмилі небагато, трохи більше за мінімальну зарплатню. Утім, жінка свою роботу любить настільки, що навіть водить сюди безкоштовні екскурсії, бо ж із ратуші відкриваються неймовірні краєвиди. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. На цьому все. До зустрічі о 22-й годині. Щасти!